Дистанційні пристрої, керовані сім-картками, автоматизують і полегшують роботу підприємства. Але коли їх багато, вам не обійтися без потужної та надійної системи управління, як центр керування IoT від Київстар. Це онлайн-платформа, що аналізує роботу сім-карток у приладах і передає дані в особистий кабінет. А ви легко керуєте десятками, сотнями і тисячами пристроїв. У режимі онлайн можна контролювати роботу КАЗ чи вендингових апаратів, знімати дані з лічильників, перевіряти витрати палива автопарку чи агротехніки. Управляйте власноруч або автоматизуйте контроль за використанням ваших сім-карток. Центр керування IoT від Київстар допоможе спростити роботу у сферах безпеки, фінансів, агро, страхування, виробництва, логістики та багатьох інших. А ще система аналізує, як сім-картки використовують трафік. Тож ви легко адаптуєте тарифи під кожний пристрій і платитимете лише за той трафік, який фактично використали. Із центром керування IoT від Київстар усі пристрої як на долоні.